11 липня під головуванням міського голови Сергія Ананка відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено 32 проекти рішень. Одним з основних питань було створення робочої групи для проведення реорганізації закладів охорони здоров'я міста. Шановні присутні, це наступний крок щодо реформування закладів охорони здоров'я, які діють на території нашої громади. Тому утворюється робоча група. Робоча група утворюється в складі 8 осіб. Це 2 керівники 2 закладів охорони здоров'я, потім керівники профспілок обов'язково ми включили 2 закладів охорони здоров'я, ми включили головних бухгалтерів та начальників кадрової служби 2 закладів. В робочій групі ми даємо завдання розробити штатний розпис, розробити статут і подати на затвердження для того, щоб ми далі рухались і успішно пройшла реформа закладів охорони здоров'я. Буде одна юридична особа. Ми рухаємося до того, щоб об'єднати ці 2 медичні заклади, 2 юридичні особи в одну. Вчора ми прийняли вже, скажімо так, на баланс міста зареєстрували статут. Вчорашнього дня чи сьогоднішнього вже районна лікарня, вона є власником, вірніше, являється Смілянська міська територіальна громада. Ми створюємо один заклад для того, щоб мати в перспективі кластерну лікарню на території нашої громади для обслуговування, більш якісного обслуговування населення не тільки міста, а й громад, які з нами там поряд і які з нами оточені. Розглянули також ряд питань, пов'язаних з житловим обліком та забезпеченням житлом смілян та внутрішньопереміщених осіб. На засіданні прийняли важливі рішення щодо соціальної підтримки жителів міста. Зокрема, йшлося про забезпечення дітей, хворих на фенілкетонурію, продуктами лікувального харчування. На території нашої громади дівчинка хворіє на фенілкетонурію. До 3 років забезпечувалась харчуванням за рахунок державних коштів. 31.08.24 року їй виповнюється 4 роки. Відповідно до наказу МОЗ від 13.11.2001 року, 457, органам місцевого самоврядування рекомендовано забезпечити лікувальним харчуванням таких діток. Насамкінець, вже за зачиненими дверима, без камер обговорювалися питання служби у справах дітей.